Доброе утро. А у вас автомобиль? Автомобиль уже на вас? Зачем це вам? Зачем? Причина зупинки яка була? Ну що, мужчини, наскільки вас хватить, роботники? Дев'ять п'ятдесят дві, 16.02.2015 року. Там же лейтенант. Здравствуйте. Ничего, что вы на выезде стоите? Руки трясутся. Все у вас хорошо? А что? Да ничего так, интересно. А вы кто? А? Вы кто? А никто. Так чего вы подошли до меня? Проезд. Проезд закрыли. Кто вы такой? А? Хто ви такий? Я говорю, проїзд закрив. Ви хто такий, кажу? Кажу, я 5 минут назад вам представляюся, ви пили 5 минут. Хто такий? Представляються перед Богом, знаєте? Хто такий? Не знаю. Не знаєте? Хто а що таке? А чого ви уїжджаєте? Розводили, розводили, тепер уїжджаєте? Розводили, блядь.